«Держава в смартфоні» – ініціатива діючої команди президента, яка передбачає надання 90% державних послуг у електронному форматі. Це означає, що не виходячи з дому, ви можете отримати перший паспорт, документи на народження дитини, зареєструватися як платник податків, навіть проголосувати в інтернеті на виборах. Програму планують реалізовувати до 2024 року поетапно. Для порівняння, наразі 60 видів державних послуг уже надаються в електронній формі, проте 1200 ще вимагають присутності людини. Президент України 29 липня 2019 року підписав указ номер 558 про деякі заходи щодо поліпшення доступу фізичних та юридичних осіб до електронних послуг, який мав би дати поштовх до реалізації програми «Держава смартфоні». Адже більшість українців не у захваті від рівня надання послуг державними установами. Черги, мабуть. От, або щось, ну, навіть щось там, ну, ну, не вистачає якоїсь, може, довідки, щоб все завірили. І коли так в електронному, то ти пошукаєш собі краще. Стільки часу. Перший час треба завжди чекати. І все, там один день, два дні, буває, тиждень треба чекати. Єдине ці трудності. Много різних бумаг посилають з одного місця в друге місце. От це дуже добре, як на одному місці все можна отримати. Бо там треба постояти, а ще походити, а ще, не, щоб менше ходити, то ще треба просити. Не шукати, аби там це скорше дали цю справку. Великі черги, бо, звісно, з дитиною це незручно. Це нерви, це зайвий час. Ми оформляли заяву на шлюб, подавали. Так, ну, звичайно, було б краще на онлайн так реєстрацію, тому що багато їдуть за кордон і хочуть подати, можливо, там, щоб собі приїхати вже і тут спокійно розписатися. А так, то ми вчора подали заяву, але ми не встигли до обіду і прийшлося ще їхати сьогодні. Ми самі не з Ужгорода. Звичайно, що незручно. Так, так, було б зручніше в електронній формі, набагато зручніше. Аби дізнатися, чи готові закарпатці до отримання більшості державних послуг в електронній формі, провели невеличке опитування. Времени не будет, люди тратить попусту, а то высиживают за разными там довідками, справками там и так далее. Освоить ее нетрудно. С компьютером я дружу, работаю. А с телефоном, смартфоном? Телефон, смартфоном меньше, меньше, намного меньше. Привыкнут люди к этой форме вообще и в документации. Хорошо, это сегодняшний день. Надо развиваться. Позитивно, мені дуже подобається, що не потрібно буде куди ходити. Все є в телефоні. Для людей похолобівку це буде тяжко, для молоді це буде прекрасно. У рамках програми «Держава в смартфоні» до кінця 2019 року реалізують проект «Е-малятко». Враховуючи те, що приблизно 400 тисяч дітей народжуються щороку, планують зекономити кошти та час батьків і органів влади. Ні, ходи, ходили в ЗАГС? Сюди. Да. Незручно було, тому що треба було з дитиною все, весь час носитися. Приймається добре, якщо буде все працювати все без збоїв. Якщо буде все як годинник працювати, тоді я тільки за. Це буде дуже зручно. Це дуже зручно, це сучасно, це в розвинутих країнах так і є. Тому я тільки за. Але щоб воно працювало як слід, а не так, як на залізниці з цими білетами вічно. З електронами вийшли на якась непонятка. Про цю програму «Е-малятко» ще говорилося Міністерством юстиції в 2018 році. Було декілька робочих зустрічей не тільки із нашими центральними органами виконавчої влади, а були і з іноземними партнерами нашими, які це, в принципі, будуть допомагати нам в цю послугу запроваджуватися. Тому, оскільки ця послуга є, ну, це не наше новшество таке, є і в Канаді, і в Сербії, у них є 5 в одному. Ну, у нас замахнулися на 10 в одному. Реєстрація дитини, її місце проживання, громадянства, допомоги при народженні, реєстрація в системі охорони здоров'я, в Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків, в демографічному реєстрі тощо. 10 послуг замінять однією, замість 37 документів буде один. Через свій смартфон чи через комп'ютер отримати цю послугу, не ходячи нікуди, не потрібно вам йти до чиновників у різні структури, ви можете ці послуги бути. Зможете ці послуги отримати або в ЦНАПі, які у нас на даний момент в Україні 700, або через свій смартфон чи комп'ютер. Буде спеціальна програма розроблена, як саме, чи це буде підключено електронний цифровий підпис, чи це буде якась спеціальна програма, яка буде вас ідентифікувати, наразі ще не презентовано. Я думаю, що це буде окрема презентація саме цього сервісу. Запровадження сервісу «Е-малятко» полегшить роботу і працівникам підрозділів управління юстиції.
Відділам ДРАЦУ це 100% того, що наші відділи ДРАЦ, як ви знаєте, надають таку послугу реєстрація народження і реєстрація місця проживання, виходячи на місто в пологовий будинок. Тобто у них є свій графік, і наші всі 13 районів у Закарпатті в цьому задіяні, наші всі відділи ДРАЦ виходять на місто в пологовий будинок і приймають документи і видають щодо реєстрації народження дитини і щодо реєстрації місця проживання. Тому для наших працівників, звичайно, буде простіше в електронному виді це обробляти і видавати відразу там. ID-14 – це одночасна реєстрація фізичної особи як платника податків під час першого оформлення паспорта громадянина України. У рамках програми «Держава у смартфоні» передбачено скорочення кількості документів, що в середньому становитиме на 6 мільйонів документів менше на рік. Самі ходили з батьками в паспортний стіл, прийшли, взяли наші дані. Ми місяць почекали, через місяць нам видали. Мені якось не лінь піти, вийти з дому і зробити ID-картку. За паспортний стіл та усі документи я отримала картку. Була велика черга і не завжди могла в будь-який день піти було. Чи можна буде оформити ID-картку онлайн та інші деталі проекту у міграційній службі краю не коментують. Кажуть, поки що ніяких роз'яснень з цього приводу не отримали. Варто додати, перешкодою для реалізації проекту на Закарпатті може стати відсутність покриття мережею інтернет понад 20 гірських сільських та селищних рад, а також відсутність у них відповідної техніки. В чому складність? Це комплексно. Того, що це декілька міністерств будуть задіяні в це. Мало того, що це декілька міністерств, це будуть місцеві органи самоврядування. Того, що ви знаєте, що прописка – це органи місцевого самоврядування. Як оце все запрацює, нам самим цікаво, але ми надіємося, що це запрацює. Якщо ми працюємо в цьому вже давно, у нас онлайн-будинок вже років два, то я думаю, що інші просто під'єднаються до нас і створимо таку систему, щоб людям було дійсно зручно, щоб не треба було нікуди ходити. Михайло Федоров, радник президента, запевнив, що до 7 серпня профільні центральні органи виконавчої влади мають підготувати галузеві плани і визначити керівників проєктів. А вже 9 серпня обговорять спільний план його реалізації.